У залі Мукачівського міськрайонного суду сьогодні допитували свідків у справі 19-річного Володимира Вереша. Оскільки у серпні слідство висунуло підозру ще одній особі, то сьогодні розпочали слухання з пропозиції об'єднати дві справи. Сторона захисту підозрюваного проти через те, що це може спричинити труднощі та затримку у розгляді справи. По суті, спільного нічого немає. Особи різні, дії різні, кваліфікація повторюється, але вона стосується уже нашого обвинувального акту. І в даному випадку тут уже Шпеник буде захищатися. Що стосується залучення Вереша Олега в наше кримінальне провадження в якості обвинуваченого по своєму провадженню, це тільки перешкодить проведенню судового слідства, в зв'язку з тим, що позбавить нас свідка, по-перше, ваша честь, по-друге, він буде мати можливість впливати на свідків захисту. І суд ухвалив рішення відхилити клопотання. Одразу після цього перейшли до допиту свідків. Зокрема, очевидці та учасники жорстокої бійки розповіли про події зловісного дня. Компанія, в якій був загиблий Володимир, нічого не підозрюючи стояли на подвір'ї, як раптом почули про сутичку, в якій брав участь їхній товариш. Хлопці одразу побігли на допомогу. Як ми підбігли, Віталій Вінчичка підбіг перший, і від підсудного він наніс удар Віталію бітою по голові. Після чого вже мені накинули мій капюшон, мої куртки на голову, почали наносити тілесні ушкодження по корпусу, але я закрився, після чого, як я міг вирватися від нападників, я побачив, що Вереш Володимир лежить на землі, а навколо нього були Вереш Олег, підсудний, і ще один, але точно не пам'ятаю, не можу вам сказати. А Вовка був у тій кучі. Де собили. Він якось тут так з тої кучі ускочив на свого Шпеника. Ти що робиш? І він його вдарив і він упав. Він упав так, упав і кинув ненароком обличчя. Просто упав. За розповідями свідків, найбільш агресивним та активним учасником бійки був не підозрюваний, а інший юнак, який у цій справі проходить у якості свідка. І коли подивилися в ту сторону машини, чоловік якраз почав витягнув ключі з машини. І на нього набіг цей Крістофер і Вереш Олег, що був у балаклаві. І почали його бити, забирати в нього ключі. І цю сутицю, коли ми садили, чоловік і стяг балаклаву, бо Олексис був Вереш у балаклаві, він стяг від нього, ми туди увиділи, що то є. З показів свідків важливо зрозуміти, хто все ж таки наніс смертельний удар. Нагадаємо, жахлива бійка відбулася 10 січня у селі Горунда. На 5 жителів села напали 11 невідомих. Як зазначалося раніше, приводом бійки стала сутичка між хлопцями на дискотеці напередодні 9 січня. Як наслідок, Володимир Вереш від удару битою по голові помер. Ще троє учасників інциденту отримали ушкодження. Вже висунули обвинувачення та підозру двом учасникам бійки. Ще 9 на волі. Наразі судові розгляди тривають і, як сподіваються, потерпілі винні понесуть справедливе покарання.